українських молодіжних організацій. Ну, зараз, що нам потрібно, будемо схвалювати порядок день наших творів. Зараз почуєте взагалі, які запропоновані порядок день. Це не перша точка, звичайно, відкриття зборів, друга точка – це схвалення порядку денного фотопрограми рішень зборів спомог. Тоді обрання робочої президії рішень зборів, обрання резолюційної комісії. Наступна точка – обрання чинної комісії. Точка – звіт першого заступника голови спомог, звіт заступника голови спомог, звіт секретаря спомог, звіт тоді голови спомог. Ну, і тоді будемо мати ще, звичайно, звіти молодіжних організацій діаспори. Ну, в місті, звичайно, кожного дня у нас розписані також тематичні сесії. Одня сьогодні будемо мати тематичну сесію «Ключова роль молоді в просуванні українських інтересів». Завтра тематична сесія під назвою перша буде. Тобто назва «Єдиний український інформаційний простір, реальна можливість чи міг». І третя сесія буде тематична сесія «Економічний розвиток світового українства, шляхи та інструменти досягнення». І останній день у нас буде борщ зранку панельна дискусія на тему «Скумо сьогодні, скумо завтра». І остання тематична сесія буде збереження та розвиток української національної спадщини. І кінець передостання того, що буде схвалення постанов та резолюцій річних зборів і закриття річних зборів Світового конгресу українських молодіжних організацій. Ну, які зауваження до цього порядку денного? Ні. Щоб воно схвалювати такий порядок денний, так? Ну, давай. Його на вечір тут писати трохи. Так? На вечір порядок ще. Окей. Ну, не знаю, як ми пізніше трохи визначимось, просто хто має право голосу, так я просто ставлю до його голосування, тоді, що ми схвалили цей порядок денний чи зборів. І хто за? Якщо немає нікого проти, то приймаємо. Так, немає нікого проти. Добре, нічого тоді схвалення цей порядок денний. Це, значить, друга точка, переходимо вже на третю точку, обрання робочої президії рішень зборів Світового конгресу. Українських молодіжних організацій президія пропонується в наступному складі. Мирослав Гоча головуючий, заступники Дмитро Лекарцев і Роман Білас та секретарі рішень зборів Олександр Гречинюк і Олекса Мартинець. Дівчат немає. Добре. Хто за такий склад робочої президії рішень зборів? Схвалюємо цей склад робочої президії. Прошу члена робочої президії приєднатися тут до мене. Надія, зараз з'ясуємо право голосу, хто має які організації зараз тут присутні. Тобто право голосу будуть мати члени президії з КМО присутні. Роман Білас, Дмитро Лекарцев, Олександр Гречинюк, Мирослав Гоча і людина, яка ще немає, на сьогодні приїде, це Данило Горбабич. А від організації, які є присутні, маємо Союз українських студентів Німеччини. Тоді зазначає, що Марта, Союз української молоді Румунії, тоді Васей Ощук, Асоціація української молоді з Лагода, Дмитро, тоді це буде Демер. Михайло? Добре. Сус, це єдине буде Дем'ян Горбабич, Союз українського студентства в Канаді, коли приїде. Українська молодіжна організація «Ластика» Дані, Аліна тут.
та Наталя Союз Української Незалежної, а Іра Будина, Іра тоді Союз Української Незалежної молоді Польща. Батя нема боєкомплекту, так? Я можу бути за нього поруч. Я можу бути для нього, ти маєш поживати. Давайте відкриється, хай буде Ватра Росія. Росія. Ватра Крицо. І Бук я тобі наче так. Окей, всі запам'ятали, що має право голосу. Так? Зараз. Біла стрикація з речення, хоча Корбабич, Орешко, Ошук, Бас, Корбабич, Проце, Кривцов, Мушенка, Шинкарюк, Шулик, так? Шулик, так. Шулик. Жик. Шулик? Так. О, і. Окей. Анчер. Це все. Тоді маємо 1, 2, 3, 4, 5, поки що 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Розуміло. Добре, продовжуємо тепер на наступну так, точку обрання резолюційної комісії зборів. У нас вчора було коротеньке засідання президійського. Ми домовилися про наступне, я думаю, що всі будуть погодитись. Бо ми всіма не розмовляли щодо погодження, щодо складу резолюційної комісії. Тобто всі зрозуміли, що резолюційна комісія має опрацювати резолюції наших рішень зборів. Ну і всі, які пропозиції, хто від вас буде мати, будь ласка, будете подавати ці пропозиції резолюційній комісії. Останній день, значить, перед закриттям, 28-го, ми будемо оголошувати резолюції річних зборів і постанови, які будуть також схвалені цією комісією, тобто подані комісію, а схвалено нашими річними зборами. Пропонуємо склад резолюційної комісії в наступному складі. Тобто, перший член Роман Піла з Польща. Добре. Другий Василь Кощук, Румунія. Добре. Леся Загоруйченко, Естонія. Так. Сергій Мамонов, Білорусь. Марта Орешко, Німеччина. Так? О. Це тоді, значить, п'ятеро членів резолюційної комісії. Чи ще хтось проблема якісь пропозиції? Чи нам вже можна схвалювати такі склади резолюційної комісії? До комісії Саша. Вчора ми говорили, що Саша також буде входити до резолюції. Саша? Ну, я думаю, що краще на нього, щоб було зіслання, щоб не було так. Саша, ти підкаже, що треба я. Так? Саша, я правда. Окей. Просто, щоб не було. Ти, Саша, так, не правда? Окей. Ну, якщо, якщо хочеш, ми тебе можемо додати. Більше не менше. Ну, просто забагато не потрібно, бо чим більша кількість людей, це, я то кажу, інтенситет збори якось впаде. Так що чим менше команди, це краще. Ну, давайте ще додамо тоді Олександр Базя. Окей, тоді подаємо на голосування резолюційну комісію в наступному складі. Роман Біла з Польща, Василь Башук, Румунія, Леся Загорюченко, Естонія, Сергій Мамонов, Білорусь, Марта Орешко, Німеччина
Зустрілися? Добре, нормально. А схвалення тоді склади зоняційної комісії, я вже прочитав. Ми вже між собою тоді обрали, хто буде голова вашої комісії. Ну і всі резолюції, пропозиції від різних організацій, будь ласка, тоді подавати. Ну, найкраще тоді на прямому до Ромка. То вони на днях просто буде кожного дня. Адміністративна комісія буде приймати всі пропозиції, буде опрацьовувати. І 28-го запропонує нам текст резолюції на схвалення нашої зборі. Добре. І переходимо на наступну точку. Це обрання лічильних комісій. Тобто особи, які будуть рахувати наші голоси офіційно. Я тут пропоную тоді 2 людини до цього. До нашої лічильної комісії. Ми сказали, поки що всі не доїхали нас, скільки там, 14 чи 15 голосів. І що? Пропоную склад лічильної комісії наступний. Тобто Олексій Кривцов, Росія. Погоджується, так? І на візуальне дані. Так? Добре. Ось. Ви будете рахувати тоді. Багато того всі у нас скорчилось. Я ще посмаю, ну я думаю, більше 2 людей взагалі не потрібно. Це означає, що відновлюється партнерські
проводяться партнерські відносини між організаціями різних країн. Наприклад, організація Active Ukrainians in Europe, Швеція, яка була створена в цьому році, в 2015 році, теж після день, який відбувався у Швеції. На даний момент молода організація вже самостійно проводить міжнародні освітні тренінги за участю українців Молдови, Грузії, Голландії, Польщі. Сьогодні можна сміливо сказати, що реалізація таких освітніх проєктів повинна залишатися одним із пріоритетів цих умов. І наше завдання – шукати і знаходити ті програми і ті фонди, які дозволяють нам навчати нашу мову. Хочу також подякувати нашій молоді, яка активно брала участь у житті Майдану, яка збирала у своїх країнах гуманітарну допомогу, яка проводила в своїх країнах акції підтримки, яка в умовах інформаційної війни інформувала громадськість своїх країн про те, що насправді відбувається на Майдані. А також окрема подяку молоді тих країн, яка сприймала участь у створенні роліка підтримки для Майдану на цьому мову. Так сталося, що протягом останніх 3 років в рамках місії СКУ ми приїжджаємо в Україну в якості міжнародних спостерігачів на виборах. Так було у 2012 році, коли ми приїжджали на вибори до Верховної Ради. Так було у 2013 році, коли проходили перевибори управління в округах. Так було у 2014 році на виборах президента України. У 2012 і 2013 роках під час виборів я координував роботу спостерігачів у СКУ. В першу чергу, я хотів висловити величезну подяку тим партнерським організаціям в Україні, які взяли на себе відповідальність в організації всієї логістики, а також надали юридичну консультацію в різних, а також дуже критичних моментах. По-друге, я би хотів висловити величезну подяку всій нашій молоді, яка залишила всі свої справи і поїхала спостерігати за виборами. Хочу сказати вам величезне дякую за вашу стійкість і мужність, а також за ваше самовіддання, бажання захистити демократичні вибори українського народу. Під час виборів вам доводилося зустрічатися з багатьма несподіваними, неприємними, а часом навіть дикими моментами. Але незважаючи на це, кожен з вас завершив свою місію безпінно. Це ані трохи не зникало і не послабило нікого, тільки зробило сильніше. Президентські вибори 2014-го ходили досить складно на Україні умови. Але незважаючи ні на що, ми всі побачили, як об'єднався український народ і вкотре продемонстрував усьому світу свій європейський вибір і бажання жити в правовій державі. Як перший заступник, який відповідає за роботу нашої молоді в рамках СНД, на жаль, мушу констатувати, що за минулий рік на території СНД ситуація з кількістю нових організацій залишалася практично незмінною. На сьогоднішній день на цій території працює одна організація в Вірменії, одна організація в Росії, дві в Молдові. У цьому році Молдові було заєстровано асоціацію українців Молдови разом. У статутних цілях Криколі також передбачена робота з молоді. Не можна не зазначити певну специфіку, пов'язану з роботою будівлення СНД. Саме через інформаційну війну, яка сьогодні відбувається, нашу роботу ускладнює те, що ми не можемо надати альтернативи традиційно домінуючим в даному регіоні російським засобам масової інформації. На щастя, інтернет і соціальні мережі ще ніхто не відміняв. І це дійсно великий простір для інформування, особливо молоді. В цих умовах хотілося б отримати більше підтримки з боку журналістів з діаспори, з боку України, саме з інформаційного питання, з боку підготовки молодих журналістів з діаспори і по можливості збільшення присутності українських засобів масової інформації на просторі СНД. З цієї трибуни я хотів би звернутися до лідерів громад країн СНД з проханням про допомогу у налагодженні контактів з активною молоддю вашої країни. Бо молодь – це ваше майбутнє покоління, це те, заради чого ви зберегли в ваших країнах культуру, традиції та мову. І якщо не почати готувати нових лідерів сьогодні, передаючи їм весь свій
накопичений багатий досвід, то завтра можу виявитися вже просто. Дякую. А ще до речі стану просить. Дмитро? Ні, просто. Оце звіт першого заступника, можливо, хтось з вас має. Все зрозуміло? No question? Окей. Чільна комісія, підготуйтесь. Тому що будемо схвалювати звіт першого президента Святого Комісу Українських молодіжних організацій. Хто за такий звіт записали? Звіт першого заступника голови СКОПО Дмитра Лікарця. Хто за? Хто проти? Рахував? Чекай, Олекса, вибач. Хто за? Рахуй. Делегати справи голосу. Ми вже читали, хто є делегати справи голосу. Так. Можливо, краще, хто проти. Делегати справи голосу. Давайте, хто проти? Хто стримався? Одноголосно схвалено. Добре. Наступна точка. Це є звіт заступника голови СКОПО Ромка Пілоса. Будь ласка. Na Majdanie. Nasza to dopomaga.
Варшаві, де цілу допомогу збирали також і влада самоврядова, яка передала гроші на транспорт, передала гроші на закуп купно медикаментів, їжі і інших речей. Наступна справа, про яку хочу згадати, то в якомусь часі березні збирали були підписи за введення санкцій проти уряду Росії, проти тодіше деяким олігархам, які деякі повтікали, а деякі також стали у Києві, в Україні. Ми зібрали понад 1100 підписів, де послана була заява, прохання до всіх органів, головів держав Європейського Союзу, але також і до головів Європейського Союзу, комісаря закордонних справ, пані Кетрін Аштон, і інших важливих людей, які хотіли би, щоб просто цю нашу заяву прийняли, з одного боку, і ввели санкції. Бо справді, як знаєте, історію санкцій були введені дуже пізно, оскільки, можна би це сказати, санкції до відповіді просто на санкції Росії. І по справді, як знаємо, ситуація з тими санкціями була така, що кожен пільнував свого інтересу, кожна з держав. І остання точка, про яку хочу згадати, перепрошую, ще дві точки, то просто була подяка на білбордах в нашому регіоні, у регіоні Кошалінщини. Появилися подяки для всіх людей, поляків особливо, які допомагали в місії, місіям спостерігачів і головне допомозі, підтримці Майдану. Треба сказати, що по справді таких акцій, яка організувала діаспора українська, було багато в одноких місцевостях. Дуже часто бувало так, що люди самі від себе збирали серед друзів, родини, чи медикаменти, чи тепловодяк, чи гроші, і їхали в Київ і передавали це на Майдан. Таких ситуацій було дуже, дуже багато в кожному куточку Польщі. Якщо треба сказати, що це було під впливом і медій, мас-медій, телебачення, ради, преси чи інтернету, яка слідкувала за тим, що це діяло. В Польщі багато людей, багато Поляків, не тільки діаспора, не тільки українці, які проживають у Польщі, допомагало Майданові, допомагають і сьогодні також тим, які воюють в Донбасі. І ми, як об'єднання українців в Польщі, діаспора українська, хотіли подякувати Полакам і появилися такі білборди солідарні з Україною. Дякуємо. Де була карта і Польщі, і України, пов'язана на величезні білборди. І тим самим способом хотіли по просто подякувати. Останньою точкою мого звіту є підтримка дітей, яких родичі або дідусі стали жертвами на Майдані. Отже, трьох місцевостях Західного Поморського воєвістства перебували діти, які родичі чи дідусі стали жертвами на Майдані. Отже, це був такий відпочинок на тиждень, два тижні, які приїжджали до Польщі, і ми зі свого боку старалися знайти їм фінансування, зорганізувати цей відпочинок. Це нам вдалося за допомогою також влади самоврядової Кошаліна, Щеціна і інших місцевостей. І думаю, що в цьому році ще кілька таких відпочинків буде це відбувати, бо знаю, що був спеціальний проєкт Міністерства культури, Міністерства спорту хіба і молоді в Польщі, де можна було складати заяви. Кілька організацій з Польщі склало такі внески. Я думаю, що просто протягом кількох місяців вже такі відпочинки у Польщі будуть відбуватися. І на завершення хочу сказати, що по справді є завжди така підсумовка і підсумовування всяких діяльностей, про це згадав Дмитрий. Але мені здається, що
My також ясно повинні підсумувати собі і щиро сказати про діяльність умову, що вона повинна все ж таки розвиватися, але як знаємо, ситуація є трудна, то можна говорити про це, що повинно все це розвивати, але завжди є кресля фінансів. Отже, навіть організування місії спостерігачів, чи що яка-небудь акція, яка відбувалася і організована була через умову, це були акції, які насправді в першу чергу треба було знайти фінансування. Отже, кожна діяльність, чи то з умов, чи якої-небудь іншої організації вимагає підтримки і з одного боку установ, міжнародних організацій і інших. І в першу чергу треба нам буде задуматися на майбутнє, що зробити, щоб цю підтримку одержувати на багато проєктів, набагато більше. Бо ми можемо сьогодні сказати, що багато могли би ми зробити, тільки насправді є кристія людей, хто мав би це зробити, два фінанси, за яких була би можливість зробити якийсь проєкт. Але все ж таки, думаючи і оцінюючи останній рік, скумов насправді багато зробило в тому, щоб місії спостерігачів, це головне було, місії спостерігачів відбувалися в Україні на виборах. Я думаю, що тепер ті місії можуть бути продовжувані, але все ж таки знаємо, що просто вже не буде таких ситуацій, які були через останні 10 років, що кожні вибори в Україні були фальсифіковані. Що насправді кожні вибори не були чесними і прозорими. Треба лише задумати над тим, яка майбутність з умови і чим головне повинно це займатися. Це все поки що. Думаю, що може якісь питання, з охотою відповідати. Це не держава Польщі, тільки просто діаспора, яка займається і головне робить все, що позвати та допомога до спеціального найбільше. Це декларація ясно сказано, що це не тільки діяльність, бо справді багато є Польщі, де діаспора власні парламент зриває вибори, і тільки майже не можна майже. Gdzie to obok objednania Ukraińców w Polsce, jakie mają tylko dobrych lobbystów, jak chociaż Mirosław Czech, bywszy deputat, bywszy sekretarz widomej partii Unia Swobody, jaki dzisiaj jest jednym z kraszczych żurnalistów Gazety Wyborczej, najbliższej gazety codziennej gazety w Polsce, jaka po sprawie bardzo opisuje proces, co dzieje się w Ukrainie. A druga osoba, to Miro Sycz, deputat polskiego parlamentu, gdzie drugą kadencję, jaki przedstawiaje ukraińską diasporę w polskim parlamencie i wygrywaje wybory nie tylko głosów na nią Ukraińca, ale też i Polaków, a zaraz w nim siłowni głowa komisji nad mężczyzn staje się wpływatem w polskim parlamencie. Tak się traktuje, zorganizowana witrynka, nie lepsze umowy, nie lepsze diasporę, ale bardzo chude, jak i bardzo chude, tylko Ukraińcy mają w niej Europę. Dobry, dziękuję. Czy pytanie było? Jeżeli będziemy głosować za zastępnego kolegę pana Bilasa, ja znowu tutaj podaję na głosowanie zwit. Ramka, kto za taki? Ты пинка в палец. Окей, звідси схвалено. У мене таке питання, чи тут є на залі, я бачу там в реєстрації представників української молодіжної організації Швеції. Є? Швеція є? Швеція є? Я бачу, що там тут зареєстровано. Добре, нічого. Тоді переходимо на сьогоднішній день, останню тошку. Через 10 хвилин будемо завершувати, бо на 11.15 буде підписування, значить, меморандум про співпрацю між
Святої Мови Слово Українських молодіжних організацій та Міністерства молоді та спорту України. Наступна точка порядку денного – це звіт секретаря Святого Конгресу молодіжних організацій Касимира Панковського. Касимир, на жаль, сьогодні не з нами, не зміг приїхати, але його звіт буде презентувати Олександр Речинюк з Румунії. Олександр, будь ласка. Нічого.
Де хлопці там на коридорі швидше. На секретаріат Світового Конгресу українських молодіжних організацій. Хто за? Коротенько представити молодіжний рух у своїй країнах.